вітаю вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись. І сьогодні ми з вами хвилюємось про статевий розвиток дитини. У нас в студії практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. Олена, доброго дня. Доброго дня. З наступаючим Новим роком вас. Ми зустрічаємось напередодні, в останні дні старого 2017 року. Але тема нашого хвилювання, Олена, дуже серйозна, адже хвилюємось, я нагадую, ми про статевий розвиток дитини. Олена, будь ласка, існує чимало проблем щодо становлення статевого розвитку дитини. І як правильно підходити до цієї проблеми, будь ласка. Так, дійсно, це дуже актуальна тема, тому що ми часто говоримо про інтелектуальний розвиток дитини, да, про виховання дитини. Але ми постійно говоримо про інтелектуальний розвиток дитини і виховання дитини. Але є такий важливий аспект, як сексуальний розвиток дитини. І він проходить уже в дошкільні роки, да, відбувається перше становлення сексуальності дитини. Саме в дошкільні роки, не в 17 років, не в 18, а в дошкільні роки. Завершується становлення сексуальності в 14 років, це коли відбувається пубертатний період, гормональна буря, да, ми знаємо хлопчиків, дівчаток, це вже завершальна фаза. Сексуальним становленням особистості займався Зігмунд Фрейд, всім відомий, його теорія психосексуальності, і він вивів основні стадії розвитку сексуальності дитини. Дитини чи людини? Дитини. Саме дитини, да, все дитини, ж да. Основні фази становлення. Перша фаза – це оральна фаза. Оральна фаза, да? Дитина народжується, і що? В першу чергу вона сусіда, грудь. О, і для неї найважливіша зона іде, вона і життєва, і задоволення вона отримає саме від оральної фази. Якщо відбувається якась фіксація, якщо дитину карають в період орального становлення, в період оральної фази, можуть бути певні симптоми вже в дорослому віці. Казалось би, да? Всі ми з дитинства, ну, звичайно, що так. Така малесенька дитина, ще дорочку, але якщо зафіксувалася вона негативно на оральній фазі, такі люди в дорослому віці починають що? Палити, вони можуть що? Випивати, вони гризуть нігті, в них може бути булімія, все, що пов'язано з оральною ділянкою. Булімія, всі знають, що це переїдання, або анорексія, це коли немає апетиту і люди не їдять. От такі симптоми відбуваються, якщо негативно зафіксувалося саме на оральній фазі. Слідуюча фаза – анальна. Вона відбувається від року до 2 років, коли дитинку починають що? Привчати до горшочка. І якщо негативно зафіксується стадія проходження на анальній фазі, що може відбутися? Людина вже в дорослому віці може бути скупа. Тому що, що таке анальна фаза? Да, це випорожнення. Дитина фіксує, що я можу випорожнятися. Але якщо негативно, її покарали за неконтрольовані випорожнення, карають, привчають агресивно до горшка дитину, то фіксується, що це щось зробила погано. І боїться вона випорожнятися. І в дорослому віці саме призводить до педантичності і до скупості. Так. Тобто здібності, характеру, вони напрямую пов'язані саме от з сексуальним розвитком? Так, такий немовлевий вік дитини, отакі проходження фаз сексуальності. І слідуюче, це фалічна фаза сексуальності, коли дитина починає досліджувати свої органи, статеві органи. Якщо дитина досліджує руки, ноги, обличчя, ми вважаємо, що це нормально. Да? А коли дитина починає досліджувати свої статеві органи, ми зразу що? Боїмося, це нормально чи ненормально, починаємо дитину лаяти, починаємо говорити, ще раз я побачу, так не роби, так не потрібно.
І дитина зациклюється на цій фазі, може бути в дорослому віці навіть фригідність у жінчин, у жінок, імпотенція може бути, порушення все, що пов'язане з статевим розвитком, буде в дорослому віці, такі будуть відхилення. Дитина може, три рочки, дитина, вивчаючи свої органи, вона може займатися анонізмом, мастурбацією і дитячим анонізмом. Є прям таке, такий розділ психології, патопсихології, ми також це вивчали. Батькам не потрібно боятися. Цей період він проходить швидко. Дитина дослідила свої органи, погралася. Знову ж таки, батьки зафіксували це негативно в дитини, вона напружена, і це може тільки закріпитися, і дитина може займатися анонізмом до початкової школи. Да. Дитячий анонізм і дорослий, вони зовсім... Це різні речі. Так, це дійсно це різні речі. Їх не потрібно плутати. Дитина не отримає від цього задоволення. От вона вивчила своє тіло. Причини анонізму, якщо дитину б'ють, в неї прилив крові йде до статевих органів, і також вона може... займатися, там, почухати і займатися анонізмом. Якщо у дитини затісний одяг, якщо у дитини опрілості, діатез, це все причини, які можуть привести до дитячого анонізму, до дитячої мастурбації. Якщо дитина напружена, вчителі в школі зверталися, що дівчинка сидить на уроці, почервоніла, якось йорзається на стулі, і в цей період вона не чує не вчителя, дивиться в вікно і постійно йорзається на стулі. Підходять до психолога і запитують, що це, нормально чи ненормально, як делікатно пояснити батькам. Що це відбувається? Як вести себе з дитиною? І таке буває навіть у школі, вже в першому класі. Батьки повинні звертати на все це увагу, але не акцентувати. Діти можуть гратися в сексуальні ігри, тому що дуже багато їх на телебаченні. Да? Зараз діти бачать еротичні сцени, можуть побачити все це в сім'ї. І, звичайно, їм стає цікаво, і вони можуть імітувати навіть рухи, гратися. Але якщо батьки, знову ж таки, заакцентували, зафіксували все це негативно, дитина починає думати, що батьки чимось займаються непристойним, що це щось погано. І знову ж таки, оці ігри у них можуть закріпитися. Тому краще дитину... якось змінити її увагу, да, чим зацікавити іншим. І такі сексуальні ігри, вони швидше минуть. Головне – не акцентувати на них увагу. Краще акцентувати на встановленні ідентифікації дівчинки як дівчинки, а хлопчика як хлопчика на цьому розвитку. Тому що сексуальний розвиток, він буде. І будуть дітки цікавитися і своїми статевими органами, і хлопчиками, і дівчатками. З цього використовувати корінити ми не можемо. Незважаючи, забороняють батьки чи не забороняють, да. А дитина буде цим цікавитись, може, так? Да, буде цікавитись. Просто у когось буде проходити це більш спокійно, більш скрито, а в інших діток може бути навіть відкрито, навіть перейти в початкову школу, але все це воно пізніше... якби вирівнюється, да, починається латентний період, скритий період, коли більше дітки вже не досліджують своє тіло, починають вчитися в школі, і все це вирівнюється. Вони починають досліджувати навколишнє середовище, так? Да. І перша закоханість дитини саме в дошкільні роки, це також нормально, дослідження тіла, все це нормально. Головне ідентифікація на тому, що дівчинка – це дівчинка, які відмінності між дівчинкою, які відмінності між хлопчиком. Тому що якось до мене звернулася мама і говорить, що дівчинка грається тільки у хлопчачі ігри, бігає, лазить по деревам. Це нормально чи ні? І коли вияснилося, що у них є хлопчик,
вихованням більше займається тато, і з'явилася дівчинка. І він також почав виховувати дівчинку. Як хлопчика. Так, як хлопчика. Купувати штанці, джинси, маєчки, футболочки. І все, і дівчинка разом з братиком, така у неї манера була гратися вже хлопчача. І що порекомендувала? Це одягати дівчинку як дівчинку. Все ж таки сукні, так? Сукні, так. Да. І коли мама почала одягати їй сукні, поведінка дитини відразу змінилася. Тому що ну, жінкою не народжується, а жінкою... становляться. А жінкою все ж таки становляться. Так. Олена, будь ласка, що взагалі повинні знати батьки про гендерний розвиток дитини? Так, відмінності хлопчика і дівчинки, вони не тільки в психічному, фізичному розвитку, але й в емоційному розвитку. Ми знаємо, що хлопчиків народжується завжди більше. Але дівчаток менше, але після року життя вирівнюється, тому що хлопчики більше схильні до захворювань. В хлопчиків більш нервова система визріває пізніше, ніж у дівчаток. Тобто хлопчики ніжніші, ніж да. Дівчатки. От так? Ви знаєте, да, так природа вкладає в жінку все найкраще, і вона енергетично сильніша за чоловіка. Жінку порівнює да, з матінкою землею, а чоловік уособлює космос. Чоловіки, вони більш духовні, а жінки, вони більш матеріальні. І тому жінкам більше потрібно розвивати духовність. І от хлопчики, у них пізніше визріває центральна нервова система. Хлопчики більше страждають на травневі розлади, да? Потім емоції у хлопчиків і дівчаток зовсім різні. От, наприклад, якщо хлопчик на хлопчика кричати, да, щоб він щось зробив, то що, він буде дивитися, ну він може не плакати, він може не плакати. На дівчинку, якщо кричати, вона що? Вона відразу заплаче. Вона зразу розплачеться, а хлопчики виховують в садочку жінки, вдома жінки, кругом жінки. І вони вважають, що якщо його постійно так кричати на нього, якось сколихнути його душу, і він розплачеться. Ні, хлопчики можуть не розплакатися. Вони відреагують на перші хвилині, коли на них кричать, вони відреагують, а потім включається така глухота, емоційна глухота. Вони якби оберігають свою центральну нервову систему. Також і зір різниця. У дівчаток ближній зір, вони граються, що в куколки, да, клаптики у них, якісь там одежка, а хлопчиків дальній зір, вони більше бігають, вони більше територію свою дізнаються, і ігри у них всі пов'язані, да, метання, війни різні, а дівчинка тихенько в угольчику сидить, вони більш на простір, на дистанцію, да, орієнтовані, тому що чоловіки більше в науці і дослідників, і письменників, якось природа більше експериментує з хлопчиками. Все ж таки з хлопчиками. Да, саме з хлопчиками. І музику у хлопчиків працює інтенсивніше, чим у дівчаток. От якщо дівчаткам потрібно якісь шаблонні, да, задачки показати, з ними зробити, типові задачки, то хлопчику краще щось недорозказати, щоб він сам знайшов відповідь, знайшов догадку. Вони дуже люблять вирішувати задачі і своїм способом. Вони можуть знайти свій унікальний спосіб, але помилитися в обчисленнях. І що? А вчителька потім кричить на хлопчику, мама дома плаче, може сказати, що якісь образливі слова на дитину. А вони дуже чуттєві. Хлопчики. Да, хлопчики в дошкільний період чуттєвіші за дівчаток, ніж дівчатка. Дівчатка емоційно більш стримані. І хлопчик все переживає внутрішньо. Ми знаємо, да, що чоловік переживає внутрішньо. Отак хлопчик переживає. І не можна допустити того, щоб у хлопчика сформувався негативний образ себе.
З самого дитинства вже формувати потрібно, як і в дівчинки, так і в хлопчика, позитивне сприйняття себе, не негативне, да, що я не вдаха, в мене не виходить. Ні, що в тебе виходить, щось в тебе не вийшло, тому що діти дуже чутливі і дуже сприйнятливі, як хлопчики і дівчатка, до критики, до покарання. Карати потрібно теж діток дуже обережно і правильно. А чи потрібно взагалі карати дітей? Ви знаєте, без покарання не обійтися, але покарання в першу чергу не повинно шкодити здоров'ю дитини. Не психічному, не фізичному. Не повинно ображати дитину покарання, тому що у дитини формується почуття власної гідності, у неї формується самооцінка. А якщо мама побила, да, пристидила дитину, звичайно, що внутрішній стан дитини який? Негативний. А потім приходять до психолога з різними уже дорослі люди з тими дитячими проблемами. Тому що у кожного з нас є куточок в нашому тілі, в нашій душі. Все, що відбувається з нами в дитячі роки, воно залишається з нами на все життя. І на все життя живе з нами ота маленька дитина, та маленька дівчинка, маленький хлопчик. Навіть дитячі образи теж живуть. Дитячі образи, дитяча невпевненість. Воно все замикається в якусь таємну металеву шафу, але якась стресова ситуація, і воно все спливає. Ось, наприклад, приходять з такими проблемами дорослі вже жінки, дорослі чоловіки. Доросла жінка прийшла і говорить, що мене в дитинстві били батьки. А зараз у мене вже є своя донька, і я помічаю, що цей стереотип били мене і б'ю я дитину, хоча розумію, що це неправильно. І коли починаєш з такою дорослою жінкою працювати, пояснювати, що раніше менше було літератури, менше не було психологів, батьки виховували як могли. Зараз більше вже інформації, потрібно вже робити роботу над помилками. І коли пояснюєш, що батьки любили тебе, але виховували так, як могли. А от зараз ви можете вже ці стереотипи поламати, поміняти і виховувати свою дитину без фізичного насилля. Або прийшла також жінка і говорить, що, не знаю, я от, в мене вже є син, але я з ним неділями, тижнями не розмовляю. Взагалі не розмовляю. Замикаюсь і не розмовляю. І коли в процесі бесіди починаєш спілкуватися, вона говорить, що так, зі мною мама також по 2 тижні не розмовляла. І могла не пояснити, навіть чому. Чому не розмовляю? Розумієте? Навіть... Просто не розмовляє і все. Не роз... А дитина ходить, думає, що я така погана, щось у мене не виходить. І коли пояснюєш, що якщо ви гніваєтесь на свого сина, згадайте, як було боляче вам, да? І поясніть дитині, за що ви гніваєтесь, розберіться з дитиною. Головна функція – це спілкування батьків, спілкуватись. А якщо ми будемо закриватися, проблема не зникне. Або така історія, дівчинка боялася вийти на вулицю, постійно боялася вийти на вулицю, тільки щоб дорослі, дитинка вже перший клас ходить. Коли вияснилося, що батьки постійно говорили, що на вулиці бандити, маньяки, гвалтівники, що соціум агресивний, будь завжди на сторозі. І коли вияснилося у мами, що їй постійно говорила так її мати, вона тепер говорить своїй доньці. І от такі методи, якби предостороги, покарання, виховання – впливають потім на все життя. Якось татко також звернувся, що син його невпевнений. Що таке? Не може невпевнений собі? Невпевнений собі хлопчик. Коли вияснилось, ми бачимо, що все йде з дитинства. Всі моделі, які виховували нас батьки, передаються у доросле життя. І коли вияснилось, цей тато був маленьким, то батьки постійно сварилися. І мама йому... Між собою. А потім мама зганяла злу на дитині і говорила, нічого з тебе не вийде. Отакий ти будеш негідник, як твій тато. Так,
І він намагався доказати все життя батькам, що він гідний, що він чогось досягне в житті, так як мама говорила, що не досягне. І в нього був зависокий рівень вимог до дитини, до своєї дитини, до хлопчика. І все. А хлопчик не відповідав тим вимогам. Йому було це заскладно, да? Добре вчитися так, як хоче татко, знати все, вміти все. Він просто здався і сказав, механізм защити ключів, все, я не хочу, в мене нічого не виходить. І коли батько пояснює, що кожна дитина, кожна людина має що? Право на помилку. І ваша дитина також. Якщо... І дитина теж має право на помилку, да. Друзі. Право на помилку. І коли рівень вимог став адекватним, відповідно знанням дитини, вмінням, силам, да, дитини, то і хлопчик змінився, і тато усвідомив. Тому в першу чергу батьки повинні усвідомити, що покарання, якщо воно агресивне, якщо воно жорстоке, воно вплине на все подальше життя, в життєвий сценарій дорослої людини. І цей сценарій стереотипно може передаватися із покоління в покоління. Тобто агресія, яка закладена у дитинстві, вона продовжує жити протягом всього протягом життя? Протягом всього життя, так. Агресія протягом всього життя, і викорінити його майже неможливо. Олена, от, наприклад, дитина плаче. Може про щось розказати плач дитини? Так, звичайно. Дитина плаче не від радості. І плач ми повинні приймати, тому що, по першу чергу, плач – це помічник центральної нервової системи, помічник. Якщо ми більше переживаємо в собі, не даємо вихід емоціям, то що ми можемо захворіти, може початися у нас психосоматика. Тому дитина плаче з різних причин. Якщо новонароджене дитинча плаче, то що? Перший плач дитини, ми знаємо, це реакція на стрес, тому що там було їй комфортно. Вона увійшла в цей світ, дитина. Так, вона увійшла в цей світ, і вона заявляє саме плачем про себе. Ще я, так ви знаєте, прочитала, що дітки на несвідомому рівні не хочуть, щоб їх омивали. Тому що коли зразу омивають дитину, змивають той жир захисний да, який впливає на імунітет дитини. От самі здорові і сильні дітки циганські. Ну, звичайно, циганські діти, вони, якщо і хворіють, то дуже рідко, дуже рідко. Так, тому що їх не омивають після купання, і на народи півночі теж вони не омивають дитину, а протирають його нерповим жиром або тюленячим жиром. Плач може бути на дискомфорт, плач може бути, як привертає увагу дитина, да, таким чином поплакала, якщо це ми говоримо про немовлятко. От, якщо щось болить, на холод, на голод, на якісь дискомфортні умови, якщо немовлято, воно може просто плакати. Просто плакати і таким чином врівноважувати свою нервову систему. І це може бути ще й снодійним засобом. Дитина поплакала, виплакалась, а потім лягла і заснула. Головне, щоб мама проявляла емоції до дитини, щоб ці емоції були живі, щоб вони були живі, щоб з дитиною дуже важливо з першого дня народження розмовляти, посміхатися, пестити її, голубити. Тому що багато жінок є емоційно мертві, психологічно закриті до діток, емоційно холодні. І такі дітки можуть вимагати плачем якихось емоцій від дорослого. Навіть емоцій. Навіть емоцій. Якщо вже така дитинка достатньо доросла, там 4-5 років, якщо вона спілкується з мамою, а мама спілкується з нею механічно, да? Механічно, а дитина хоче побачити емоції, вона може навіть зробити ручкою отак. Покажи емоції, ти зі мною чи ти не зі мною, емоційно. І тому діти плачем можуть вивести якимись капризами, якимись істериками, вивести матір на емоцію.
діткам дуже важливо, щоб вони були, щоб батьки були емоційно живими, емоційно відкритими, емоційно позитивними, щоб діток пестили, голубили, любили безумовною любов'ю, безумовне прийняття дитини. І навіть якщо наказували, то наказували з любов'ю, так? З любов'ю. Повинна бути вимогливість така поєднана з доброзичливістю. Не тільки вимогливі, батьки перетворюються дуже часто на вихователів і забувають, що вони батьки. Основна їхня функція – це батьки. І оця вимогливість, без кінця вимогливість, щось хочуть від дитини. А вимогливість повинна поєднуватися з доброзичливістю, з добротою. Все ж таки, якщо... з добротою. І, Оленочка, у нас є хвилиночка, щоб ви ваші поради, ваші рекомендації нашим глядачам, нашим батькам, будь ласка. Як завжди, я хочу сказати, щоб батьки любили своїх дітей, тому що ця любов потім діти віддячать у дорослому віці. Якщо вони відчувають любов батьків, батьки... Перші дні свого життя, казалось би, перші дні, але вони вже відчувають любов мами, любов тата. Огортайте дітей отим любовним коконом, щоб вони знали, що є у них опора, є у них підтримка. А потім батьки будуть знати, що в них є також і опора, і підтримка. Олена, спасибі вам, що ви були з нами, глядачі. Тож і ми бажаємо вам, щоб і у вас завжди була опора і підтримка. Ми з вами хвилювались, а зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.